Друзі, цими вихідними у місті Надлаторецеві пройшов всеукраїнський турнір з метань імені пам'яті заслуженого тренера України Євгена Сюча. Про цей захід, а також про розвиток цього виду спорту загалом будемо говорити з нашими гостями. Я рада вітати. У нас у студії Ростислав Касьяненко, шеф-редактор сайту «Спортивний дозор» та Анна Сюч, донька заслуженого тренера України Євгена Сюча. Доброго ранку. Доброго. Раді вітати вас в нашій студії. Чотири оберти Сюча був проведений турнір цими вихідними. Розкажіть про нього, який раз вже на Закарпатті, можливо, перший, не вперше. Що в рамках цих змагань, турнірів було взагалі? Вперше. Це вперше відбулося. І ми сподіваємося, що це такий почин, який буде надовго і зможе таку дорогу вимостимо і виховуємо цим турніром нового олімпійського чемпіона. Дуже б хотілося. Це всеукраїнський турнір з метань пам'яті людини, яка є основоположником сучасної техніки метання молота з чотирьох обертів. Євген Сюч народився в Мукачеві, починав тут працювати і потім переїхав до Львова, де закінчив інститут фізкультури, де працював виконуючим обов'язки доцента. І потім продовжував свою кар'єру. На той момент це не зараз, це є училище Олімпійського резерву. Таких училищ по Україні станом на сьогодні є 6. Були представлені всі види метань, був спис, було ядро, молот і диск. 3 дні, у п'ятницю стартувало, вчора завершилось. Те, що ми спостерігали, ви знаєте, дуже тішить рівень, високий рівень дітей, бо це діти, це були юніори, були чоловіки і жінки, тобто були всі категорії. Тішила погода, тому що все-таки Мукачево в цьому плані унікальне. І тішило те, що пройшло на високому рівні, був голова Федерації легкої атлетики України, який є заступником міністра молоді і спорту. Тому маємо сьогодні розуміння, як рухатись, куди рухатись для того, щоб наступного року, це все-таки був міжнародний формат, щоб наступного року сюди приїхали федерації з Словаччини, з Угорщини, з Польщі, з Чехії, з Білорусі. Для цього розуміємо, що маємо зараз тісно співпрацювати з місцевими громадами, для того, щоб стадіон був сертифікований, тому що інші країни не приїдуть, якщо їхні результати не будуть сертифікуватися, ну просто метати ніхто не буде. Та не цікаво нікому з нас. Ми хочемо робити результати в житті і фіксувати ці результати. В спорті це основне, та там бореться за сантиметри. І зараз будемо виходити на такий постійний діалог як з федерацією, як з федерацією Закарпатської області, як з місцевими громадами, для того, щоб спільними зусиллями це рухати і зробити дійсно. Мені не цікаво, щоб це просто відбувалося. Мені не цікаво, щоб це була галочка. Мені цікаво, щоб це дійсно був рівень і щоб ім'я батька гриміло в світі. Тому що ці люди, які його пам'ятають, для яких він є легенда, вони відходять. Навіть його учні станом на сьогодні вже практично всі померли. Тому хочеться це все реанімувати і вивести на достойний рівень. Можливо, не всі знають, що у 2014 році, коли так сталося, ми втратили Крим як частину української території, як базу для тренування Олімпійського резерву і для зборів федерації під час зими. Тоді Мукачева, саме Мукачева, стала центром підготовки і Олімпійського резерву, і наших спортсменів, у тому числі з легкої атлетики. Тому, на жаль, у Львові, де після Мукачева викладав Євген Сюч, де він став призером міжнародних змагань, українських змагань, на зараз нема жодного сектору, де можна було б метати молот, розумієте? А в Мукачева він є, і ви бачили на стадіоні їх навіть два. Перший побудували саме в 2014 році, дуже такими швидкими темпами, але ті хлопці, які цього року зайняли призові місця
ми маємо на увазі молодь і юнаків на міжнародних змаганнях, коли вони почали метати, то розумієте, там молодь почав вилітати за рамки цього стадіону і прийшлось трохи перебудовувати, тому ми маємо зараз два сектора. Тобто один такий трохи менший, другий трохи більший, але дійсно стадіон потрібно сертифікувати. І у нас навіть зараз є конкуренція між стадіоном Харчовік, який є, знаходиться в приватній власності, і стадіоном ДЮСШ, на який, можливо, завдяки в тому числі цьому турніру наступного року місцева влада виділяє гроші на його реконструкцію. Бо сподіваємось побачити сектор також там, тому що це ну не такі собі маленькі гроші. Сектор для метань молоту коштує від півмільйона до мільйона гривень. Розумієте, і є різні думки, яка може бути спеціалізація у цього стадіону, але ми розуміємо, да, що великий футбол зараз занадто дорогий, а легка атлетика все ж таки є більш масовим і більш корисним для містян видом спорту, тому що, ну, знаєте, бігають всі, метають, може, не всі, але сподіваємось, що в Мукачево саме виросте новий чемпіон. От скажіть, будь ласка, якщо вже ми заговорили про цей вид спорту і загалом про ці види спорту, напрямки, в чому їхня специфіка? Тобто, там, можливо, комусь можна порадити і чому займатися тим чи іншим якраз напрямком от цих видів спорту. І чи не втрачає популярності, можливо, з руками? Ви знаєте, ну, ми бачили дійсно тих юнаків, тих дівчат, які метали спис. Розумієте, як от у мене у друзів син грає в хокей, і ми знаємо, скільки стоїть там, коштує форма, клюшка і все це там обладнання. Так само спис карбоновий коштує 50 тисяч гривень, уявляєте собі. Ці металки, я маю на увазі взуття, яке йде там по 3-4 пари за рік, розумієте, вони коштують від 100 доларів і вище. І, до речі, тут потрібно сказати, виразити подяку нашій українській діаспорі в Балтіморі, яка передала для наших дівчат, для наших спортсменок там через Артура Аширова, ну, ті самі металки, і сподіваюся, що це співробітництво, да, і підтримка вона буде тривати. Дивіться, я вважаю, що наступного року нам вдасться тут побачити дійсно угорських і польських спортсменів, і ми знаємо, да, що ці країни, вони займають світове лідерство, перші стрічки на олімпіадах саме з метань у цих видах, да, легкої атлетики. І от важливо організувати, можливо, семінари, майстер-класи, щоб сюди приїхали ті, хто міг би поділитися з юнаками і дівчатами своїми успіхами, і щоб вони побачили цей класний приклад. Тому що, розумієте, ми бачили, що, на жаль, після оцих легенд минулого, як був сам Євген Сюч, як був Іосиф Гамський, це чемпіон, якого він виховав. Да? На жаль, у нас не так багато прикладів в легкої атлетики сьогодні, саме в метаннях, на які б можна було орієнтуватися. Тому саме участь міжнародних команд, саме участь наших сусідів, і Мукачево якраз дуже влучно має таке розташування, розумієте, тому що сюди приїхати значно простіше, ніж їхати там у Київ і так далі, і так далі. Тому сподіваємося, що воно стане, місто стане таким центром саме от легкоатлетичного такого напрямку. В цьому якраз десь і
перспективи, так, як розвитку цього виду спорту у нас у регіоні, так і в принципі міста загалом, ну тому що міжнародні змагання це завжди дуже статусно. Ви знаєте, це ну не тільки статусно, це і затратно. Наприклад, у Луцьку, де зробили файний стадіон, і в тому числі сектор для метань, що відбувається, тобто його можна використовувати тільки під час саме змагань, не тренувань, а змагань. Тому що падає молот, він руйнує поле, і федерація має сплачувати 30 тисяч гривень за те, щоб його відновити після змагань. Тому сектор для змагань є, але сектора для тренувань фактично у спортсменів немає, тобто вони мають їздити в інші міста, тренуватися. Ми сподіваємося, що в Мукачеві якраз є і стадіон для тренувань, і буде класний новий стадіон для метань на базі ДЮСШ. Ну дійсно, варто сподіватися. Ми, пані Анно, повернемося до самих от цих змагань, до самого цього турніру, який проводиться цими днями. Розкажіть, звідки учасники? Спілкувався з багатьма, був і срібний призер Європи з метання молота. Звідки ще приїздили? Знаєте, те, що ми дивилися по регламенту, по протоколах, то це було порядка 10 областей України. То це фактично, ну, це маємо таку географічну широкий обхват. А я хочу сказати, що для Мукачева, як на мене, це дійсно дуже сьогодні хороша перспектива стати центром розвитку легкої атлетики. Бо Львів, який був надзвичайно потужною базою, де було 4 стадіони, він сьогодні фактично, у нас немає нічого. І розуміючи сьогоднішню ситуацію в країні, у мене немає ілюзій, що щось може змінитися, тому що та влада, яка є сьогодні, гремлять прізвища Садового, гремлять прізвища Синютки, всі їх знають, але нічого не робиться для цього. Значить, це не є в пріоритетах. Це великі гроші. І коли ми говорили з головою федерації, він каже, так, у Львові все дуже складно. А в Мукачеві ми бачимо, що відбулось. Не просто ми вже говоримо, не буде відбуватися, ми констатуємо, відбулось. У Мукачеві ми бачимо, що на місцевому рівні розуміють про те, що стадіон треба робити. І це дійсно не ще таке, що з інших країн до вас можна на велосипеді приїхати. Це дійсно так. Тобто дуже важливо, ми розуміємо, логістична розв'язка. Та? Тобто не треба там зав'язуватися з аеропортами, при тому, що у нас там сьогодні ми маємо аеропорти вже в Україні, але ми маємо сильно закрите небо. Тому ми маємо дуже багато проблем. Але ці проблеми, не люблю слово проблема, є ситуація, коли є люди, які готові робити, думати і вміють, знають, можуть, вони це можуть робити. І по рівню учасників, по географії учасників, по тому, що скільки людей прийшло на відкриття, та, тобто по їхньому там статусності в владі, будемо так говорити, це важливо, тому що без влади, без ресурсності влади складно пробитися. То ми дуже, я дуже вірю в те, що дійсно наступного року, так як ми планували цього року, ми хотіли привести центральну пресу, ми хотіли робити онлайн-трансляцію турніру. Ми в останній момент від цього відмовились, тому що... Але у нас вже все готово. У нас все готово, так. Тобто ми це, як сім'я, фінансували за власний кошт. Я дуже вдячна всім, хто допомагав. А сьогодні Мукачево не готово до прямої онлайн-трансляції, немає інтернет-провайдера, але ми готові робити спільно ті речі, яких ще не було тут, і розвивати місто, робити імідж цього міста, робити промо, тому що Закарпаття, як таке, надзвичайно цікавий регіон, тобто він розвивається. Медалі дуже цікаві, якщо ви бачили, медалі були зроблені в Ужгороді, і я сподіваюся, що наступного року обласна влада якось підключиться. Розумієте, керівник департаменту в області, він, ну, скажімо так, має відношення до легкої атлетики весьма таке далеке, да? Тобто йому більш до вподоби там бальні танці чи спортивні танці і так далі, але він сказав, добре, ми можемо профінансувати подорож спортсменів і Закарпатської області. Я кажу,
Ну, прекрасно. Тобто ви хочете сплатити за їх поїздку на автобусі з Ужгорода до Мукачева, але може обласна влада, ну, тобто спосібна дати щось більше. І розумієте, отак спільними зусиллями, тобто обласної федерації, обласної влади, міських громад і головне Федерації легкої атлетики України, ми зробимо реально міжнародний турнір, на якому ми будемо бачити світових лідерів змитань. Ну що ж, фактично так виходить, що виключно завдяки якійсь співпраці можна досягти успіху. Будемо сподіватися, що все вдасться, що все вийде, тому що і справді дуже цікаві види спорту, їх треба розвивати, треба над ними працювати, тим більше, коли є ось така основа. Так, ми прощаємося з нашими гостями, хотілося б поспілкуватися ще, але сподіваємося неодноразово ще це зробимо. Час нашої розмови вичерпаний, ми ж продовжуємо, друзі, за нашою розмовою можете прослідкувати на YouTube-каналі телекомпанії M-Studio. Залишайтеся з нами і не перемикайтесь.